Зараз ми з вами подивимося, як виглядає в розрізі плід Дині Мадзін F1 від французького виробника Клос. Як ми бачимо, м'якоть насиченого кремового кольору, соковита та має дуже приємний аромат. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет Насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.